Україна у трійці лідерів чемпіонату світу з греко-римської боротьби серед кадетів. Наші борці повернулися зі змагань в Афінах із 5 медалями, 3 з яких золоті. У ваговій категорії до 63 кілограмів перемогу виборов Дмитро Мірошник. У групі до 69 – Владислав Кравченко. Третє золото команді приніс Владислав Кузько, який боровся у вазі до 46 кілограмів. Тож українці стали третіми в командному заліку серед 43 країн-учасників. Я хотел очень сильно завоевать свою золотую медаль. Я настраивался на каждого соперника, как на самую важную встречу. Было надзвичайно важко, але я боровся з цим всім і став чемпіоном. Найважча сутичка була з турецьким борцем і у фіналі з індійським борцем. А так я провів сутичку з американцем, фіном і норвежцем. 5 суточок загалом, яких я отримав перемогу. Ми нікого не боялися, ми ні з ким не боялися змагатися, тому що в нас український, козацький такий дух, ми виходили, боролися до кінця, і спочатку, з першої секунди, і до останньої секунди.